попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Соломоном у Домі печалі. Тут відбулася панахида за загиблим. Траурна колона вирушає до місця поховання військовослужбовця. На Алеї Слави домовину із загиблим накривають синьо-жовтим прапором. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, солдату Соломону Андрію Вікторовичу. 13 травня 2023 року вірні військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області, загинув за нашу батьківщину. Керівник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Данилюк вручає грамоту пошани і скорботи дружині військовослужбовця. Він був дуже вмотивований йти. Він казав, що я мушу, що треба. Я не могла його відмовити, бо він хотів. Провести героя в останню путь прийшли його друзі та колеги. Ігор Дорощук працював з Андрієм Соломоном на одному підприємстві. Він любив, коли щось, не дай Бог, погане чи щось, все підходить, або він підходить і каже, рякуюсь таку за руку. Ти не переживай, все буде добре. У нього все було спокійно, злагоджено. Анастасія Кушнірик розповідає, товаришували з Андрієм 10 років. Неймовірно світла людина з прекрасним почуттям гумору. Це завжди, ну, якось в компанії, коли ми були, це просто, ну, такий світлячок. От він приносив якусь таку радість. Він дуже добрий. Він ніколи нікого би так не образив, ніколи не встрягав в конфлікти, не провокував. Коли дізналася, що він пішов на фронт, ми якраз були тут на похороні іншого мого друга. І такий страх був, на жаль, збувся. Дуже шкода, що ця війна забирає таких хороших, світлих людей. Поховали військовослужбовця Андрія Соломона на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилися батьки та дружина. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.